Наразі у Рокосівській школі корпус початкової розташований окремо від середньої та старшої школи. Але на території закладу є недобудови, у яких планують розмістити ще один корпус та актову залу. Ці будівлі, будівництво почалося у 1987 році, у 1991 припинилося із розпадом Радянського Союзу. Так вони і стоять зараз. І ці будівлі увійшли до програми президента України «Велике будівництво». Десь із кінця вже цього місяця має початися тут будівництво. Це довго ми до цього йшли, тяжко. Но Богу дякувати, допомогли нам і Мирослав Золтанович Білецький, депутат обласної ради, і Валерій Лунченко, депутат Верховної ради, і місцева влада відгукнулася на наше прохання. Рокосівська ЗОШ перших-третіх ступенів увійшла до переліку об'єктів, на які виділено фінансування із субвенції на соцекономрозвиток від уряду. Перший транш на 4 об'єкти був виділений у розмірі 10,5 мільйонів гривень. Із них 2,5 – саме на цю установу. Вартість об'єкта близько 28 мільйонів. Ми на сьогоднішній день вже маємо порядка 10 мільйонів – це ДФРовські кошти. Плюс 1,5 мільйона з бюджету міста об'єднаної громади ми заклали. І плюс, згідно останньої постанови Кабінету міністрів, завдячуючи народному депутату Валерію Лунченку, ми отримуємо 2,5 мільйона на цей об'єкт. Тобто ми вже на сьогоднішній день маємо, грубо кажучи, з 28 мільйонів, близько 15 мільйонів. Роботи тут чимало, адже наразі замість повноцінних будівель тут майже аварійні недобудови. Верхній поверх буде розбиратися, він є проведена експертиза, він визнаний таким, що не можна його відремонтувати. І там ще позаду є фундамент, буде будуватися початкова школа, початкові класи, перші, четверті, і актовий зал. Тут будуть 3 класи старшої школи. Роботи розпочнуть вже в цьому році.